Понад 2,5 місяці витратили співробітники Чернігівського музею імені Тарновського на створення оновленої експозиції, присвяченої подіям Української революції. Вперше, як частина постійно діючої виставки, вона з'явилася ще у 1996 році. Тоді вона складалася з газетних статей того часу, прокламацій, плакатів закликів та фотокопій документів, які вдалося зберегти архівам. За 20 років вона застаріла. Та й чернігівські краєзнавці у своїх дослідженнях накопали чимало цікавого. Наприклад, картки із записами про розстріли українців. Використовуємо тут архівні матеріали з Державного архіву Чернігівської області, приводячи, наприклад, картки запису про смерть, де в графі «Причина розстрілу» йдеться «Розстрілян ГПУ». Тобто відомо 387 таких карток, коли так відверто писалося, що та чи інша людина розстріляна ГПУ. А це були селяни, робітники, інтелігенція. Так, завдяки пошукам чернігівських краєзнавців відвідувачі зможуть поглянути на обличчя Української революції. Йдеться про віднайдене фото Романа Бжеського, про фото повітового комісара Центральної ради Ніжинського повіту Ковалевського та чернігівського міського голови у 1917-18 роках Верзилова. І, звичайно ж, спогади сучасників революції, які змальовують долю тогочасної Чернігівщини. Просто зразки документів, які, скажімо, відтворюють про те, значить, за що боролися тоді чернігівці, українська влада, які, значить, там заклики вони висували до робітників, до селян, тобто весь цей документальний масив. Представлені і матеріали з щоденника Костянтина Івановича Самбурського, які розповідають про події, що розгорталися в селі Гужівка тодішнього Борзнянського повіту Чернігівської губернії, як практично більшовики після встановлення радянської влади грабували місцеве населення, проводячи постійні реквізиції і таким чином доводячи селян до зубожіння. Музейники ж сподіваються, що серед тих, кого зацікавить оновлена експозиція, будуть не лише історики, а й молоді, які далі розбудовувати державу. І, звичайно ж, ті, хто й досі тішить себе спогадами про прекрасне радянське минуле. Для людей, які виховувалися на радянському минулому, тут взагалі буде все нове, тому що, власне, на чому тоді все будувалося, що буржуазна, там контрреволюційна центральна рада, і, відповідно ж, гірше німців і вороги народу, трудящих і всіх підряд. А тут, звичайно, тих документів вони ніколи не бачили, ніколи не чули, і все це якраз покаже дійсно, що є українська революція, як тут все відбувалося. Все це якраз, ну не знаю, може не переконає на 100%, але хоча б все-таки покаже, як це було і дасть для роздумів багато інформації.